Вже цієї неділі в Україні відбудуться вибори в об'єднаних територіальних громадах. У селищі Якимівка Запорізької області, як запевняють його жителі, у своєму прагненні до перемоги деякі кандидати застосовують протизаконні методи. Серед них – залякування членів виборчих комісій. Першим кроком стало перенесення селищної виборчої комісії з будівлі селищної ради до райдержадміністрації. Ну, естественно, на всю комиссию оказывают давление. Ну, мы находимся очень редко, там собираемся в основном на совещания, а так там находится голова, секретарь. Им там тяжеловато. В поселковом совете все-таки меньше трогают, потому что выборы в поселковый, на голову именно. Члени селищної комісії зіткнулися з нестачею місця та невідповідністю наданих умов із прописаними законом. Приміром, на вікнах у кімнаті, де зберігатимуться бюлетені, немає решіток. Наталя запевняє, за 5 років, котрі вона є членом комісії, такого не пам'ятає. Нинішню ситуацію пов'язує з намаганням представників райдержадміністрації вплинути на результати виборів. Я з 2012 року нахожусь, є членом виборчої селищної комісії, і завжди ми знаходились в поселковому совєті. Завжди. Це по-любому давлення. Если глава администрации баллотируется на голову селищной ради, то это в любом случае какое-то давление. Тиск члены виборчих комиссий повязывают с представниками районной державной администрации. Ну, перед этим поступали ко мне советы, как я должен что сделать, или, ну, скажем, советы, да. Это было в этом году массово в нашу районную комиссию. Ночь. Половину комиссии было какими-то действиями или запугано, или пытались привлечь на чью-то сторону противоположную. Михайло розповідає, якось після засідання комісії невідомі порізали шини на його автомобілі. День засідання комісії, коли голосування, десь часов 8:30 вечора, я обнаружив, що у мене порізані 2 колеса. Ну, естественно, только со своей деятельностью. Збирати з членом комісії в районній комісії, тільки з цим. Серед незаконних методів, кажуть члени виборчкомів, недопущення до виборчої комісії членів небажаних партій. Марії Лисяні відмовили у поновленні членства виборчої комісії, покликаючись на статтю закону, жодного пункту якої вона не порушила. Районная избирательная комиссия в своей постанове указала статью 29, которая ко мне безосновательна. И я считаю, что это нарушение моих конституционных прав как гражданина Украины. Я не нарушала ни один из пунктов закона, статьи 29 закона о местных выборах. Поэтому я не вижу никаких причин для того, чтобы отклонить подання. Голова Якимівської районної виборчої комісії підтверджує, голосування відбулося з грубим порушенням норм, а усі її намагання виправити ситуацію були проігноровані. Я теж не згодна з деякими членами комісії, тому що це було предвзяте відношення, мені кажеться, як до Лисяної Марії. Намагалася довести членам комісії, що ми поступили не згідно закону. Мене не почули, проголосували. І це, кажуть в Якимівці, лише частина порушень, які відбуваються під час процесу виборів у об'єднану територіальну громаду.